17 листопада, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Уріні Сітумєрова. Вітаю вас. Світ має тиснути на Росію для звільнення громадянських журналістів кримських татар. З такою заявою до Великої Британії та Канади звернулася заступниця міністра закордонних справ України Еміні Джапар. Вона наголосила, що становище свободи слова в окупованому Криму та Донбасі є критичним. Окупаційні адміністрації переслідують незалежних журналістів та навіть погрожують вбивством. Внаслідок цього більшість вільних медіа вимушені були покинути окуповані території. Їх функції виконують громадянські журналісти, які доносять правду про становище в умовах окупації та висвітлюють незаконні судилища в Криму. Втім, і вони регулярно піддаються репресіям і переслідуванням, а 9 кримських татар громадянських журналістів зараз перебувають за ґратами. З березня 2014 року Україна закрила повітряний простір над окупованим півостровом Крим у зв'язку з неможливістю здійснювати нагляд за безпекою польотів при організації повітряного руху, а також гарантування безпеки польотів. Офіційно припинено функціонування всіх аеропортів окупованої території півострова. Незважаючи на це, наразі встановлено та накладено арешти загалом на 109 літаків російських авіакомпаній, які здійснюють регулярні пасажирські авіаперевезення до окупованого півострова, порушуючи міжнародні правила польотів та законодавство України. Таке повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим. Український суд наклав арешт на 44 літаки російських авіакомпаній, які здійснювали незаконні перельоти до окупованого Крима. Порушників порядку в'їзду-виїзду на окуповану територію було встановлено прокуратуру Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Таким чином, згідно українського та міжнародного законодавства, якщо зазначені літаки будуть зафіксовані за кордоном, їх можуть арештувати. За даними прокуратури АРК, загалом наразі встановлено та накладено арешти на 109 літаків російських авіакомпаній, які здійснюють регулярні незаконні пасажирські авіаперевезення до окупованого півострова. Не допомогли ні дощ, ні настанови кремлівського куратора. Водосховища окупованого Криму продовжують стрімко міліти. А в столиці окупованого півострова Сімферополі запроваджують чергові обмеження водопостачання. Замість 3 годин зранку і ввечері воду сімферопольці бачитимуть по 2 години в будні та по 4 години зранку та ввечері у вихідні дні. Сині пластмасові діжки, де можна було набрати воду, в мороз не наповнюватимуть. Натомість воду підвозитимуть цистернами. Як зараз виглядають кримські водосховища та як у Севастополі шукатимуть крадіїв води, дивіться далі у сюжеті. Нескінченна кримська посуха. Осінні дощі, на які так сподівалася окупаційна влада півострова, вилились у суцільне розчарування. Так ще у вересні виглядало Аянське водосховище, яке живе Сімферополь. Раніше тут збиралося майже 4 мільйони кубометрів. А так воно виглядає зараз. Высохло даже за эти последние 2 месяца, когда мы последний раз здесь были. Мы снимали где-то вот с этой точки где-то. И, соответственно, тут еще везде была вода. А це вже Керченське водосховище, одне з найбільших на півострові. До окупації воно наповнювалося Дніпровською водою. А зараз Північно-Кримським каналом сюди перекидають частину води з Тайганського сховища. Действительно, крымские дожди его не пополнили. Оно не пополнилось вообще ни на метр, ни на сантиметр, ни на полметра. Оно только вода еще больше убавилась. И стало еще хуже. Воды стало еще меньше. Така ж ситуація в усіх 28 кримських водосховищах. До перекритої після окупації дамби на Північно-Кримському каналі додалася ще й небувала посуха. Для порятунку спраглого півострова у Москві виділили вже 50 мільярдів рублів. Замінити Дніпровську воду хочуть підземною. Знайшли плани ще радянських часів, де хотіли розробляти Бештерек-Зуйське джерело в Сімферопольському районі. Тут планують вирити 5 свердловин і до квітня перекинути воду до Сімферополя. Тепер довбають землю під водогон.
Інспектувати будівництво та контролювати використання московських коштів прилетів куратор окупованого Криму Марат Хуснулін. Змирився, що від України води окупанти не дочекаються, і знайшов винних – самих кримчан. Мовляв, вони незаконно врізаються у водогони і без лічильників поливають городи. Шукати порушників одразу взялися в окупованому Севастополі. Мы делаем соответствующий анализ, то есть по данным архитектуры, Севреестра и техническим условиям водоканала. То есть будет определена зона, где есть домовладение, а нет, допустим, технических условий. То есть уже у нас сформирована рабочая группа, которая уже будет точечно выезжать на данные сектора и будет определять, откуда производится потребление водоснабжения. А в Сімферополі вже третій етап обмежень у водопостачанні. Тепер у будні вода у кранах містян з'являтиметься по 2 години зранку і ввечері та по 4 години на вихідних. А з першими морозами перестануть наповнювати і сині пластмасові діжки на вулицях, каже окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов. Ожидаем в данном случае, как только температура опустится ниже нуля, значит, у нас вопросы, связанные с подвозом воды, емкости, соответственно, то есть в большинстве своем использоваться не будут там, так или иначе, а будет идти подвоз воды с машин, но мы договорились, график такой есть, это в случае отрицательных температур, соответственно, чтобы эти емкости у нас то есть не порвало. Но, тем не менее, вы знаете, в какие вы подвозите регулярно. У нас было около 10 емкостей, в которые вода подается регулярно, остальные по звонкам непосредственно представителям МКД. Вже майже 3 місяці воду за графіком отримують у Сімферопольському, Бахчисарайському районах та столиці Криму. Підземні джерела виснажилися на півночі півострова, а з кінця вересня водопостачання обмежили жителям Алушти, Партеніта та Малого Маяка. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов заявив, що такі обмеження можуть тривати до кінця наступного року. Владислав Стужук, Заман, АТР. 11 968 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 159 людей померли внаслідок хвороби, а 6786 одужали. Найбільше хворих діагностували у Києві. Тут зафіксовано новий пік захворюваності – 1143 людини за добу. В цілому по Україні лікарні заповнені трохи більше, ніж наполовину, кажуть в Міністерстві охорони здоров'я. А перша заступниця міністра Ірина Садов'як пояснила так звані незручні маршрути доставки хворих на COVID-19 до лікарень. Каже, маршрут розробляє або сімейний лікар, або швидка допомога. Це допомагає балансувати медичну систему та не перевантажувати фахівців. Тому хворих везуть не до найближчої лікарні, а до тої, яка цілком укомплектована та профільована до потреб хворих коронавірусом, додала Садов'як. Раз лікарня законтрактована з Національною службою здоров'я і яка надає допомогу при ковіді, то в тій лікарні 100% є персонал. Так, його недостатньо, але він є. Там створені бригади і є все необхідне для забезпечення ліками і діагностикою. Тому довіртесь тим, хто вас направляє в ті чи інші лікарні. Звичайно, це, можливо, не зовсім зручно вас, але це дуже важливо для нашої системи – дотримання цих маршрутів пацієнта і вчасне реагування. Якщо карантин вихідного дня не скоротить темпи поширення COVID-19, буде запроваджено повний локдаун. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль звітував перед Верховною Радою на тлі протестів бізнесу. Підприємці жалілися, що карантин вихідного дня б'є по дрібному бізнесу, оскільки саме на суботу і неділю припадає левова частка їх прибутків. Водночас очільник уряду Денис Шмигаль назвав обмеження необхідністю, оскільки за розрахунками РНБО в разі повного скасування карантину вже за місяць закінчаться місця у лікарнях. Водночас міністр охорони здоров'я та головному санітарному лікареві доручив консультуватися з парламентом та підприємцями щодо жорсткіших обмежень. В третьому кварталі порівняно з другим кварталом економіка зросла на 8,5%. Це позитивний сигнал і сценарій відновлення. Тому ми говоримо, що рішення про повний локдаун не буде запроваджено до тих пір, поки в нас є альтернатива. Але над цією альтернативою необхідно працювати всім разом і досягти хоча б плато і зупинки зростання епідемії.
А в окупованому Криму вчора зафіксували 209 випадків COVID-19. Ще 7 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Окупаційна влада продовжила деякі карантинні обмеження. Стосуються вони дитячих будинків, інтернатів, будинків дитини та інших закладів, де люди перебувають цілодобово. Заборону на відвідини продовжили до особливого розпорядження, а персонал закладів працюватиме змінами по 2 тижні. У ніч на вівторок у ковідному госпіталі 7-ї міської лікарні Сімферополя помер голова створеної окупантами громадської палати Криму, прихильник руського міра Григорій Іоффе. Перед цим його шпиталізували з пневмонією. Йому було 67 років. До окупації та в її перші дні він обіймав посаду заступника голови парламенту. Згодом його призначили так званим головою громадської палати Криму. У 2018 році був проти використання поняття «депортований народ» відносно кримських татар. Через деякий час окупаційний парламент змінив назву комітету, який займався справами депортованих народів, на Комітет міжнародних відносин. Ті, хто добре знав Іоффе, говорили, що він завжди виступав проти впровадження кримсько-татарської мови в перелік обов'язкових предметів для вивчення в школі, а також повернення на півострові національної топоніміки. Окрім цього, він один з авторів так званих російської конституції Криму. В Україні на окупанта подали в суд, звинувативши у державній зраді. Тот же, кто думал, что мы в Конституции распишем досконально все, что касается реабилитации этих народов, он опять же подвергается тому же стереотипу, о котором я говорил. У нас, очевидно, будет создан специальный закон, который будет говорить о межнациональных отношениях в Крыму, где уже будет расписано более подробно, как будут действовать крымские власти для того, чтобы поддерживать межнациональную стабильность в нашем регионе. Окупанти обстріляли позиції Об'єднаних сил з протитанкового гранатомета, гатили зранку в напрямку селища Новотроїцьке, що на Донеччині. Обійшлося без втрат з нашого боку. Водночас розвідка повідомляє, що на окупованій частині Донбасу відбулися масштабні командно-штабні навчання із залученням так званих територіальних підрозділів. Відпрацьовували систему управління з резервними командними пунктами, зв'язок та координацію армійських корпусів. А слідкувала за цим комісія з Генерального штабу Росії та Південного військового округу. Особлива увага приділялася відпрацюванню питань забезпечення стійкості системи управління та зв'язку за рахунок розгортання нових запасних командних пунктів. Водночас в ході навчання комісіями Генерального штабу та Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації були уточнені оперативні плани застосування з'єднань та частин 1-го та 2-го армійських корпусів проти об'єднаних сил. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.